Любі мої, милі мої люди Подкарпаття, любіться, частуйтеся, як родні браття. Наші гори полонини не є кращих світі. І поточки, і наші річки сонечком зігріті. Будьме в'єдно, благі будьме, не утратьме чести, бо лим любов наша єдність може нас вознести. Радуюся, щосьме в'єдно, радость нашу чути. Вже м думала, що нам ник дав тромбета не дути. Грайте, люди, чилять добра, усіх веселіте. Пам'ятайте, ми, русини, род не загубіте. Дай вам Боже доброго здоров'я. В ефірі програма «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кубулей. Низьки ми маємо честь поприказувати з красними жінчовками фольклорним русинським тріо «Червена ружа». Вони вже тут на лавочці сидять. Дай вам Боже доброго здоров'ячка. Добрий день, дай Боже. Чиставно, Ольго, ви, навірно, саме вдохновительниця наших красних русинських співанок. Вам велика за то честь. Ну, та зазвідував ваш, як се створював ваш колектив? Наш колектив се створив абсолютно случайно. Ми виступали у сонячному Закарпаттю,
а наша Олена Васильівна там віддихала. А я кажу, ти що сачкуєш, а ну давай на сцену. І ми чисто так, случайно, вона перший голос, я другий, що знаємо співати? Знаємо, імпровізація. І ми з 1997 року разом із Оленкою. І за цей час про нас вже знає майже поїсти цілий світ. Як сприймають русинські співанки за кордоном? Ви знаєте, стоячи. Стоячи із сльозами на очах. Що то нам дуже приємно таке бачити, коли бачимо, як люди нас приймають, нашу русинську пісню. І що найголовніше, коли ми на таких фестивалях русинської культури, то ушиткий зал, а ведь ушитка вулиця, бо то дуже часто буває і на вулиці, ушитки з нами співають наші русинські пісні, співанки, то нам дуже приємно таке бачити і чути. І з 2005 року з нами такий незабутній наш акомпаніатор, наш концертмейстер Тетяна Гецько. Но я з нею теж случайно познайомила не у нас у Закарпатті, а на фестивалю у Лучках у Словакії. Танько, ви б мені не заграли одну пісеньку, бо дуже тяжко на воздусі акапелла співати. А вона каже, попробуй, думаю, що щось мені дитина буде густи. Я як учула, і до днішнього дня тігаю і всяду. Вона на мене сердита, що я її тігаю і всяду. Ай, бо я її тігаю, бо я її дуже люблю. Вона нам файно грає. Дуже ми все любить працювати з цими аж красними жінчовками. Вони професіонали у своєму співу такому вокальному і дуже легко з ними робити. Ми це розуміємо на сцені спів слова і спів згляду, як кажуть. Вони лише на мене пообзиравуть, і я вже знову ж там має бути програш. Ми були у великому городі Границе над Бечвою, і ми там співали дует. Нас там приймали із розпростертими об'яттями. Дуже нам много плескали, а коли нам плескають, ото наша платня, знаєте як то, то якби нам не поплескали, ми б другий раз на сцену не вийшли. І ми видимо, що за границю дуже нас чистують. У Криніці дуже було много делегацій з усього світу. Нам там дали 35 минут виступити, а ми співали 47 минут. Ніхто нас не перебивав. Єдинственний до нас ускочив Мурянга, коли я співала баладу «Летіла бом на край світа». А він каже, що я си цю баладу, автора цієї балади, глядав уже 30 років по архівах. А ви її співаєте, відки ви її знаєте? То один нас він перебив, але у нього такий уровень у Польщі, як у нас, наприклад, був Григорій Вірьовка. Знаєте, до нього всі прислухають. І коли він нас перебив, нам було приємно, що він нас перебив. Такий чоловік уйшов і казав, що кланяю вамся до землі, бо ви такі перлини откопуєте, такі стародавні співанки співаєте, що їх нико, їх уже наші діти забувають, нікого то вже не співать, а ви співаєте. Но ми на то і покликані співати. Нас дуже сприймають тепло, нам аплодують, з нами співають. Ми це радуємо на сцені тим, що як нас слухають. І того і нам все хоче і хоче далі співати, грати, веселити людей. Нинішній диск – це і від Бога подарок, і від добрих людей. Ми зустріли на одному концерті в Ужгороді з паном Михайлом Лауруком із Румунії. Він нас чув, як ми співаємо. І він там нам офіційно зробив запрошення. Дівочку, я вас покличу до себе, ми запишемо у професійній студії диск. Прийшов за нами, загнав за нами транспорт. Ми приїхали, ми 3 дні були там у раю. Ми на чорнову заготовку зробили 26 співанок. А вони з тої убрали, що їм ся любили, вони хотіли лише веселої. Бо казали, що їхні люди, їх русини дуже голодні на всякі співанки. І убрали 12 співанок із стихами. Ми стих ухоснували Івана Михайловича Туряниці, професора. Ухоснувалися усі з диск. І так і ми зробили, що 12 співанок уйшло чисто русинських співанок. Русинія! Отцюзнина, земля мого нянька, туйня мамка уродила, за сесе співанка. На сюй землі перві кроки помогла ми мамка, її слово по-русинськи і її співанка. Ой, а тепер
жаліє, що я дуже любив, ой, а тепер жаліє. Не жаліли кінюна, й жаліє мати, що я не хотіла, ой, за невістку взяти. Ой, ликиню без мене, що будеш робити? Ой, ликиню без мене, що будеш робити? Будеш панувати, таку здівку небом, та й не будеш мати. Так, як пчола пчолу глядать, брат рудного брата, так русини хочуть в'єдно святкувати свята. Через поле широкоє Ласточка.
16 любило, ня хлопцю 20. Коли мала 21, коли мала 21, не любив ня ані єден. Коли мала 21, не любив ня ані єден. А тепер я вже велика. А тепер я вже велика, треба би ми чоловіка. Бо як буде 60-й, бо як буде 60-й, не возьміняй дід горбатий. Бо як буде 60-й, не возьміняй дід горбатий. А тепер їм стара баба, а тепер їм стара баба, не цулюють хоч бом рада. А тепер їм стара баба, не цулюють хоч бом рада. А тепер їм стара баба, не цулюють хоч бом рада. Пішла вон до тебе, пішла вон до тебе, взяла вода на лбу. Пішла вон до тебе, пішла вон до тебе, взяла вода на лбу. Мамочка тоненька, вода студененька, а я молоденька. Одна село меди, одна село меди, жарнися в топиди. Вечерком прийди до ня тайком, прийди до ня тайком. Там як тобі знати, як вийдуть із хати і нянько, і мати. Там як тобі знати, як вийдуть із хати і нянько, і мати. На плоті солома, не йди старі дома, не йди старі дома. А як буде сіно, а як буде сіно, можеш зайти сміло. Приходи тихенько, як стане темненько, як стане темненько. Ворота скрипливі, сусіду брехливі, варуйся серденько. Ворота скрипливі, сусіду брехливі, варуйся серденько. На ярку, взяла вода лавку, взяла вода лавку. На крилах любови, на крилах любови, прилепи Іванку. На крилах любови, на крилах любови, прилепи Іванку. Посіяла нам житом.
я чи ні. Коли буде пити, але мене любити, то буде великим. Коли буде пити, не буде не бити, не буде гуляти. Лев мене любити, то буде великим. Йом царія, рія, йом царія, рія, йом царія, рія, ріць, піць, бум. Де драча, там драча вчина, дюві драча чина, дівські зубці утла, моя мача. Йом царія, рія, йом царія, рія, йом царія, рія, ріць, піць, бум. Капуста самі, карала бочина, дівські хлопці самі, криволабі. Йом царія, рія, йом царія, рія, йом царія, рія, ріць, піць, бум. Такі криволабі, як німецькі сани, можна них возити ірдельські цигани. Йом царія, рія, йом царія, рія, йом царія, рія, ріць, піць, бум. Дівські хлопці наїлися, кіста так бурся, женили, що не мабуть міста. Йом царія, рія, йом царія, рія, йом царія, рія, ріць, піць, бум. Де тирня, там тирня вчина, дюві тирня чина, дівські дівки золотої зерня. Йом царія, рія, йом царія, рія, йом царія, рія, ріць, піць, бум. Йом царія, рія, йом царія, рія, йом царія, рія, ріць, піць, бум. У лісі, на брісі, сова ой креше, то пес не ликий, що задьво бре. Кілько було треба, ей, чорні очка маю, я їх не продаю, дорогом платила, то не прокраїра, ей, чорні очка маю. Най нам грабуть на цимбалах, най трублять в трумбети, най гудуть нам гуслярики, вержуть до лопута. Наші діти
радость наша, русинское плем'я. І то ти світові розкажуть, бо то наше брем'я. Най нашоє торжествує, розходиться світом. Ми, русини, єсьме народ своїм заповітом. Я русин був, єсть і буду, з ушитками в міру. Любімися, братаймися, на честь і на віру. Я горжуся краєм родним.